У Миколаєві в обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книг Віолети Кіртоки «Народні герої України. Історії справжніх», у яких вміщені 45 історій про військових, волонтерів, медиків, журналістів та громадських діячів про війну, яка розпочалася у 2014 році. Вже нагороджували народних героїв декілька років, з 15-го року починаючи. Вже було їх, мабуть, декілька сотень. І час від часу, навіть як журналіст, я чула, там називаючи чиєсь ім'я, а за що ця людина отримала нагороду. Ну і кожного разу пояснювати, це було довго або не було часу на це. І, власне, ця ідея і виникла із цих запитань. Під час презентації авторка вручила книгу дружині загиблого військовослужбовця Юлії Бедзай. Вона розповідає, влітку Віолета приїжджала до неї, щоб вичитати та внести корективи у текст. Тут інтерв'ю його про події 2014 року, коли він був командиром 10-ї морської авіаційної бригади, яка розташована була в Новофедерці біля міста Сакі в Автономній Республіці Крим. Описується момент виводу техніки авіаційної з вже захопленого аеродрому. Завжди приємне визнання. Взагалі, я вважаю, всі герої цих книжок, вони дуже скромні люди. Вони не вважають себе героями і трохи соромляться давати інтерв'ю і таке. Тому мені приємно, що знають, пам'ятають, і ось навіть до книжки потрапив. Максим Грищук – військовослужбовець, портрет якого також зображений у книзі. Події згадані у розповіді «Оборона Донецького аеропорту», де він брав участь. Завжди складно переказувати те, що ти вже пережив, особливо, коли там йдуть якісь втрати або якісь там такі болючі, драматичні моменти, коли ти розумієш, що можна було інакше зробити, але було саме так. І це морально трошки важко. Людям цікаві такі історії. Це підстава цієї книжки, вона ще не завершена, ця вся історія, розумієте, тому що війна триває. Я вважаю, що тут має бути набагато більше людей, які мають абсолютно героїчні історії, і країна зобов'язана знати ці історії, бо це як приклади. Віолета Кіртока розповідає, тираж кожної з книг – 1000 примірників. Усі кошти, зібрані з їх продажу, вкладаються у створення нової збірки. Перша десь за рік були зібрані всі історії. Звичайно, що тексти вже були, але все одно їх допрацювати. Книжний формат – це трохи інший, чим все-таки для видання. Прийшлося щось міняти, щось погоджувати. У когось доповнювалися якісь історії. Друга книга формувалася 2 роки, тому що більшість історій були дописані з врахуванням подій 22-го року повномасштабного наступу. Зараз авторка працює над створенням 3-ї частини книги. Каже, попередній список людей, чиї історії там будуть, вже сформований. У тому числі в книзі розкриватимуться історії й миколаївців. І я думаю, що у зв'язку з Миколаєвим я можу назвати, що 2 історії людей, пов'язаних з Миколаєвим, там буде. 79-ю десантною бригадою. Це буде історія Івана Базаренка, позивний хірург, який зараз несе службу по захисту Херсонщини, власне. І посмертна історія Жені Півня, Євгена Півня, його всі називають Женя Півень, який загинув 14-го року в Донецькому аеропорту. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.